перестаю захоплюватись молодечим запалом та музичною енергією музикантів оркестру. Те, як вони сьогодні звучали в Моцарті, в симфонії Моцарта, не може залишити байдужим жодного в залі, я так сподіваюся. Бачимо, яка колосальна підготовка та робота стоїть за сьогоднішнім концертом. Це викладачі, це диригент Віталій, який готував оркестр, це багато організаторів та людей, які зробили можливим взагалі цей концерт і можливим підготовку до нього. Це надихає і захоплює. Під час концерту я усвідомила, наскільки це важлива справа для міста Харкова, для всієї України, для майбутнього. Адже це покоління молодих, юних, гарячих, які готові міняти устави старі. Вони готові працювати від ранку до ночі на результат. Вони готові піднімати важкі полотна, які на перший погляд здаються неможливими для їхнього віку. Також мене надзвичайно вразила особлива енергетика та акустичні властивості органного залу Харківської філармонії. М'які тембри, підкреслені штрихи, нюанси, динаміка – це все прослуховується. Не потрібно додавати спеціальних якихось зусиль. Зал сам виносить всю красу музики. Thank you.